Жбурнувши цеглину у вікно, зловмисник відмикав автівки або звичайними ножицями ламав замки, а для маскування використовував домашні капці. Мовляв, чоловік під під'їздом у домашньому взутті не приверне до себе зайвої уваги. Того вечора діяв за старою схемою, от тільки, ймовірно, через власну безпечність не помітив патрульної машини міліції. Ми проводили нічне патрулювання містом, здебільшого з інспектором патрульної служби, з Валерієм, по вулиці Ясенській, на якій ми зараз, в принципі, знаходимося. Ось і близько 2 години 30 хвилин в ніч 14 на 15 березня ми перебували саме в цьому дворі. І побачили, як в двір зайшов підозрілий чоловік із цеглиною в руках. Ну, це нас, звичайно, насторожило, тому ми почали наближатися до нього трішки поближче. Підійшовши ближче, ми побачили, як даний чоловік підійшов до автомобіля Renault Traffic, підсвітив ліхтариком у праве переднє бокове вікно. Оглянувши автомобіль, і наніс удар даною цеглиною у вище зазначене вікно. Після чого ми підійшли до цього чоловіка і повідомили, що ми працівники міліції, і на що даний чоловік відреагував, звичайно, агресивно, тримаючи руки в кишенях, на жаргонній мові сказав, що ви, пацани, хотіте, я здесь живу, ко мені зараз друг приїде. У байку від незнайомця у капцях правоохоронці не повірили, тож молодик подався навтьоки. Наздогнати підозрілого громадянина вдалося біля його ж власної автівки, а там міліціянти виявили зниклі речі з раніше пограбованих машин. Збував крадені речі даний чоловік, який був затриманий по даному злочину таксистом, як і в місті Старшентинові, так і за межами міста, тобто мається на увазі місто Житомир. Деякі речі тримав при собі, я так думаю, що чекав кращого часу, щоб їх збути. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що зловмисник – житель Житомирської області, а до Старокостянтинова прибув, аби грабувати автівки. На рахунку у гастролера у капцях близько 20 автокрадіжок. У Дмитра Арсенюка, приміром, зловмисник поцупив речей не на 1000 гривень. Інструмент був в машині, болгарки, шуруповерт, набір ключів. От таке все витягував. Ну і там по мілочовці вже, грубо говоря. Там навіть таке, що блокнотика вкрав, що було якби трошки дико, що навіть таку мілочі то тянув. А от у Вацлава Лукасика гастролер так і не встиг нічого поцупити. Саме на його автівці злочинна кар'єра житомирця закінчилась. На жаль, звісно, нічого не змогли викрасти. На щастя. Да, тось, на щастя. Хотів би щиро подякувати працівникам карного розшуку, які змогли оперативно знешкодити людину, яка займалася цим такими речами. Так що задоволений, думаю, що більше вже таких випадків в місті не буде. Даному злочинцеві оголошено підозру по статті 185 частині 2. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Юлія Стафурова, Староконстантинів, для інформаційного випуску.